Вітаю, друзі! Це канал «Тут все про міжнародне оподаткування простими словами». Я Юрій Хоменко. Сьогодні ми поговоримо про реформу, яка змінила податковий світ і вже напряму впливає на Україну. Це Дія 13 плану БЕПС. Прозорість і глобальне звітування. Знаєте, чому податкові органи десятиліттями програвали корпораціям? Бо вони бачили лише маленький шматочок глобального податкового пазлу. А бізнес давно вже працює глобально. Уявіть, податкового інспектора в Україні. Він бачив, що локальна компанія показує прибуток у кілька мільйонів гривень. Але вся група, до якої входить ця компанія, переводить мільярди через дочку в Люксембурзі чи на Кіпрі. І все і виглядало, і було законно. Бо дані країни бачили лише локальні. Дія 13 вирішила цю проблему. Вона перетворила податковий контроль із розрізнених шматків пазлу на рентген, який показує повну картину глобальної групи. З цього відео ви дізнаєтесь, чому світ змусив корпорації розкривати свої дані. Як працює трирівнева система документації? Як Україна впровадила Дію 13 і які дані податкова вже бачить у 2025 році? Які штрафи загрожують бізнесу? Чому прозорість – це не лише ризик, а й можливість? На початку 2010-х років податкові скандали стали вибухати один за одним. Ми про це з вами говорили вже в попередніх відео. Зараз розглянемо ще декілька кейсів. До прикладу, Макдональдс у Люксембурзі, 2015 рік. Єврокомісія почала розслідування, бо прибутки Макдональдс переводились у люксембурзьку структуру, де вони звільнялися від оподаткування завдяки угоді з Сполученими Штатами Америки. В США їх також не оподатковували. І в результаті ці прибутки не обкладалися податком ані в Люксембурзі, ані в Сполучених Штатах Америки. У вересні 2018 року Європейська комісія розслідування закрила і визнала, порушень не було. Але сам факт справи став каталізатором для змін, бо продемонстрував, що масштаби прогалин у загальносвітових податкових правилах катастрофічні. Інший кейс – це фармацевтичні компанії. Чимало груп переводили права на інтелектуальну власність у Швейцарію. Там ставка податку на роялті була мінімальною. У Франції чи Німеччині ліки продавались на мільярди євро. Але прибутки відображалися в швейцарській дочці, в якій працювало лише декілька юристів. Ще один кейс – це Amazon і Fiat. Знову ж таки, в тому ж Люксембурзі. Єврокомісія відкрила розслідування ще у 2014-2015 роках, підозрюючи, що індивідуальні податкові рішення дозволяли компаніям мінімізувати податки. У листопаді 2024 року Єврокомісія остаточно закрила справи проти Amazon і Fiat. Формально порушень не виявили. Але як і з Макдональдс, сам процес розслідувань став аргументом. Система була надто вразливою. І потрібні були глобальні зміни і введення глобальних правил. Ці кейси показали, національні податкові служби програють глобальним податковим схемам. У 2013 році Організація економічного співробітництва і розвитку презентувала план БЕПС. Ми про нього говорили раніше. Розмивання податкової бази та переміщення прибутку. Серед 15 дій особливе місце посіла Дія 13. Вона увійшла до мінімального стандарту БЕПС і стала обов'язковою для всіх країн-учасників. Дія 13 запровадила трирівневу систему документації. Перший рівень – це локальний файл, local file. Це документ для конкретної країни. Наприклад, українська дочка має показати свої операції, такі як контракти,
методи трансфертного ціноутворення, рентабельність. Другий рівень – це глобальний файл, мастер-файл. Це фактично паспорт міжнародної групи. Тут описуються ключові напрями бізнесу, структура власності, політика трансфертного ціноутворення. І третій рівень – це звіт у розрізі країн. Country by Country Report. CBC. Це таблиця по кожній юрисдикції, яка показує дохід, прибуток, сплачені податки, кількість працівників та активи. Для податкових органів це була революція. Вони бачать, у Німеччині тисячі працівників, активна діяльність, витрати, а у звітах збитки. А у Люксембурзі буквально декілька людей і мільярдні прибутки. Це одразу було червоним сигналом для податкової. Україна приєдналася до рамкового формату BEPS у листопаді 2016 року. З 1 січня 2017 року ми стали повноправними учасниками. У січні 2020 року Верховна Рада ухвалила закон за номером 466-9, який набрав чинності 23 травня. Цей закон в національному законодавстві закріпив 3 рівні документації. Локальний файл для контрольованих операцій, глобальний файл для груп із доходом понад 50 мільйонів євро та CBC-звіт для груп із доходом понад 750 мільйонів євро. У листопаді 2022 року Україна підписала багатосторонню угоду MCAA-CBC. З 4 липня 2024 року ця угода набула чинності. Перший звітний період для CBC-звітів в Україні був 2022 рік. Ці звіти подати треба було до 1 січня 2024 року. Цей обов'язок виконали 6 українських материнських компаній. Загалом у міжнародних групах, що працюють в Україні, діяло понад 150 компаній. Це не просто цифри. Ці цифри важливі тому, що вони демонструють, прозорість працює не формально, а вже реально і вже в Україні. А у 2025 році настав наступний етап. Державна податкова служба України підтвердила, Україна отримала перші CBC-звіти від 21 іноземної держави завдяки автоматичному обміну. Це означає, що система запрацювала глобально і для України теж. Податковий кодекс України встановлює певні санкції. За неподання CBC-звіту – штраф 1000 прожиткових мінімумів. У 2025 році це 3 мільйони 28 тисяч гривень. За подання неповних даних у звіті – штраф 1% від доходу учасника, але не більше 1000 прожиткових мінімумів. За неподання повідомлення про участь у міжнародній групі – штраф 100 прожиткових мінімумів. За прострочення подачі повідомлення – штраф 50 прожиткових мінімумів. За неподання мастер або локал файлу передбачені окремі санкції за статтею 120 Податкового кодексу України. У 2024 році вийшов 7-й щорічний огляд Організації економічного співробітництва та розвитку. Він охопив 138 юрисдикцій, з яких понад 115 мають законодавство про CBC. Україну також оцінювали. Нас оцінювали за 4 напрямами. Законодавство, обмін, конфіденційність даних та використання даних. Висновок Організації економічної співпраці та розвитку підтвердив, Україна своєчасно впровадила правила і забезпечила належну конфіденційність при обміні даними. Це значить, нам довіряють міжнародні партнери. Для компаній це означає декілька речей. Перше.
Податкова одразу бачить порожні структури, які фактично без персоналу і без активів. Друге, це CBC-звіти стають індикатором для перевірок. Третє. Штрафи у мільйони гривень – це вже реальність. Четверте – це автоматичний обмін поки що не працює з США, Канадою та Ізраїлем. Вони не приєдналися до MCAA CBC. Там можливий лише двосторонній формат. І українські компанії з такими материнськими структурами мають подавати звіти напряму. Прозорість дає також і переваги. Вона допомагає уникати подвійного оподаткування. Підвищує довіру інвесторів до України. Якісна документація стає найкращим щитом у діалозі з податковою. Дія 13 BEPS – це фактично прозорість, якої вже нікому не уникнути. Для податкових органів це кінець епохи сліпих зон. Для бізнесу це нові ризики і нові можливості. Але виграє той, хто заздалегідь готується і може довести економічну сутність всіх своїх і структур, і операцій. Друзі, якщо ви працюєте у міжнародних групах або хочете зрозуміти, як глобальні правила впливають на бізнес в Україні, підписуйтесь на цей канал. Діліться цим відео з колегами. Залишайте питання у коментарях. У наступних випусках ми розберемо інші дії плану BEPS та їх вплив на український бізнес.